Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Пророк Аввакум – ось тема наших сьогоднішніх досліджень. Це особливий пророк. І особливість його в тому, що він більше говорив до Бога, ніж від імені Бога до народу. Ми знаємо вже пророка, який втікав від Бога, а сьогодні ми з вами поговоримо про пророка, який сперечався з Богом, який хотів зрозуміти Бога, який шукав відповідь на свої питання, не розуміючи, чому Бог поступає так чи інакше. Хочеться представити наших гостей в студії, які допоможуть нам зрозуміти цю непросту книгу і цю непросту тему. Наші гості сьогодні – Валентин Стасюк, Віталій Лєбідєв і Андрій Ренджук. Вітаю вас! Вітаю! Отож, розкажіть, будь ласка, нам трошечки про пророка Аввакума. Коли він пророкував, що його так збентежило, що він так вів себе і сперечався з Богом? Ну, взагалі, що нам відомо про цього пророка? Тому краще, щоб краще його зрозуміти, треба знати щось про нього хоч трошки. Будь ласка. Пророк Аввакум пророкував в часи останнього богобійного царя, царя Йосії, коли якраз цей цар був при царюванні, потім він помер під час війни. Загинув в битві. І тому пророк якби бентежило, що буде далі з народом, тим більше він бачив, що царі, які прийшли після Йосії, були не богобійні. І ось ці проблеми, які виникали перед пророком, він задавав їх Богу. Цікаво, ви вже казали на початку про те, що це особлива книга, що пророк більше говорить з Богом, навіть поручається. І це показує нам, що ми можемо задавати питання Богу, але чекати відповідь, як чекав і він. І ось цікавий момент, в першому розділі він піднімає це питання, і він каже: «Аж доки, Господи, я буду кликати, і ти не чуєш, до тебе я кличу насильство, ти не спасаєш, чому несправедливість показуєш і позираєш на муку?» Тобто він показує: «Господи, ти ж справедливий. Як зараз люди питають, якщо Бог добре, чому стільки безчестя, гріха існує в світі?» І от пророк каже: «Господи, твій народ, але в ньому такі є гріхи, є проблеми. Господи, що робити? Як виправляти?» І Бог цікаво йому відповідає. Але відповідає не так, як чекала ця людина, або чекав пророк. Бо Бог каже: «Ось, прикліться до народів і подивитися, і здивуйтеся, і я вчиню за ваших днів діло, про яке ви не повірите, якщо б вам було повіджене». І каже: «Прийде халдей в 6-му вірші, 1-му розділі, бо це я поставлю халдеїв, народ лютий та скорий, які прийдуть і вас в полон, будуть вас якби карати цим народом». І пророк почув все, і потім він знов задає Богу питання, каже: «Господи, але почекай, це в 12-му, 13-му вірші можна почитати». Він каже: «Господи, почекай, наш народ поганий, євреї багато грішать, а ну халдеї ж ще гірше, вони ж погані, вони ж язичники, які взагалі не дотримуються твоїх заповідей». Тому він каже в 2-му, 13-му вірша: «Чому ти дивишся на грабіжників, мовчиш, коли несправедливі, вони ще справедливішого від себе?» Він покаже, що вони ж несправедливі, а народ, хоча й грішно, все ж таки він твій, і він якось більш справедливий. І ці питання піднімаємо, якраз перший розділ цьому присвячений. Господи, чому несправедливо, і чому ти караєш таким способом, який теж дивним виглядає? Так, дякую вам. Ну, ми бачимо, що дійсно проблема непроста. Він задав Богу питання, і Бог, замість того, щоб відповісти, Бог ще вскладнив ситуацію. Яка ваша думка з цього приводу? Це говорить про те, що насправді не відразу ми отримуємо відповідь на свої запитання, чому. Книга пророка Аввакума дещо перегукується з книгою Йова. Вона також починається якби з того, що є біда, насильство, як тут говорить Аввакум, тобто Йов переживає це все. Він протягом всієї книги ставить запитання Богу: «Господи, чому? Ось, ну невже так все погано? Невже я такий поганий? Ну є якби гірші ще люди, на його думку. Ось, ну менш праведні, але вони не переживають такого». І тільки під кінець книги вже Господь звертається до Йова і також не дає йому відповіді, яку він чекав. Ну, ми про це ще поговоримо чуть пізніше. Ну, але от мене все ж таки цікавить ваша думка цього, скажімо так, якогось ніби бунту чи нерозуміння Бога. Це звичайно нормальне людське єство, коли воно гріховне, коли воно обмежене, і в нього виникає дуже багато запитань, чому те чи інше відбувається чи робиться. І це реальність, тому що ми, люди, не стільки розвиваємось, а всупереч теорії еволюції, навпаки, деградуємо. І Бог хоче показати на нашому
рівні, на нашій мові немовлят хоче показати свої задуми, свої плани, показати свою любов, свою близь до нас. І в нас навіть те, що він показує, в нас виникає якісь такі незрозумілі запитання. Господи, а що це таке? А чому це так трапляється? І так, як і пророк Авакум, і задавав Богу. А що ви робите тоді, коли у вас виникає таке питання? От, наприклад, ви дивитеся, у вас в житті прийшла проблема. Ви дивитеся на сусіда вашого, а він ще гірше, як ви, в нього все нормально. А у вас проблема. І як ви тоді? Наша проблема в тому, що ми відразу якби апелюємо до Бога. Тобто ми починаємо думати, що те, що мені так погано, у цьому винен звинувачувати Бога. Бог. Ось. Коли ми дивимося у цілому контексті тієї ситуації, яка склалася з народом, взагалі-то стає зрозуміло, Авакум не повинен був би з такими запитаннями звертатись. А тому, до Бога що... звертатися? Ні, так, ми до цього ще повернемось. Але взагалі-то, поглянувши на стан народу, можна було б зрозуміти, чому все це відбувається. Ось. Тобто, тому що народ так дуже добре жив, праведно на цій землі, чого тому бракувало? Все це сталося. Чого бракувало Авакумові, що він не зрозумів цього, як пророк? Він не розумів не те навіть, чому так сталося, а чому Бог зараз нічого не робить, чому він ніякі рішення робить, не приймає. Або таким способом, завжди так. Питання. Бог, так. Або люди питають, або чому Бог нічого не робить, а коли робить, виникають питання, чому саме таким способом. Ми думали іншим, ми вважаємо такий кращий шлях. Тобто і часто в даному випадку пророк якби не проти Бога виступає, але він забудеться, Господи, я не розумію спочатку, чого ти не робиш, коли є несправедливість в народі, а потім, якщо ти караєш нас вавилонянами, то чому ти з таким способом? Це ж здається нелогічно. І ще гірше інколи нам, і вони ж, як я знову повторю, вони ще ж гірше нас, так. Як вони можуть нас карати. Ну, давайте подивимося, які ж все ж таки Бог дає відповіді. Чи дає Бог відповіді? Ми бачимо, що усугубляється проблема, правда? Так. Спочатку Бог не пояснює, чому так. Він каже, я покараю ще вавилонянами, ще гірше. Виникає питання, чому таке? І далі Бог все ж таки дає якийсь вихід з ситуації, чи ні? Як дивитися просто, коли людина стикається з проблемою, вона її притаманно зупинитись тільки на самій проблемі, а не побачити ту проблему ну, на, в контексті великої боротьби або з висоти того ж пташиного польоту. Угу. Коли ми говоримо не тільки про сусіда, це торкається наших власних сімей, наших дітей, тому що ми бачимо проблему і думаємо, що тут тільки ось це, отак можна вирішити. А коли побачити це в світлі великої боротьби, то Бог хоче показати, що Євангеліє, яке він передає через пророків, воно має досягнути не тільки для тих євреїв, вибраного народу, а Євангеліє, щоб воно досягнуло і тих язичників, тих халдеїв, тих людей, які взагалі не рахувалися, що це самі-самі гірші. Так само, як і тоді, Бог хотів розповсюдити Євангеліє, то, можливо, Авакум і не бачив, що Бог хотів проповідувати для халдеїв через тих самих євреїв. Тільки, щоб не, як то кажуть сьогодні, прислів'я таке, не гора до Мохамета йде, а щоб Мохамед до гори пішов. І Бог таким чином поштовхував, не наближав євреїв до халдеїв, а халдеїв до євреїв. Ну, добре. Тоді, виходить, що для того, щоб проповідувати Євангеліє халдеям, треба було євреїв полонити до халдеїв. Так. Це дуже дорого коштує, я вам скажу. Звичайно. І смерть, Бог... мільйони смерті. Оце питання Авакум і давав. Він каже, Господи, а не можна було іншим способом якийсь? Бог каже, можна. Чому ви сидите на місці? Треба було йти туди і там проповідувати. Я от хочу ще сказати стосовно самого якби, запитання Авакума, як бути нам, скажімо так, у цій ситуації. Так, так. Господь говорить йому і каже, що ще буде певний час, якийсь умовлений, він тут його називає. Але праведний, четвертий текст другого розділу говорить, праведний житиме вірою своєю. Усі часи, хоча обставини могли змінюватись, проблеми, але відповідь Бога, вона завжди була ось такою людині. Угу. Що тобі робити в цій ситуації? Пам'ятай, праведний житиме вірою. Ти маєш довіритись повністю мені. Що би не сталося, можливо, полон, можливо, вигнання. Але якщо ти праведний, якщо ти зі мною, якщо ти довірився мені, я проведу тебе абсолютно через усі обставини. Ну, виходить, значить, ми бачимо, якщо появляється категорія праведний, значить, відповідно, появляється категорія неправедний. Так чи ні? Іде поділення. Так, а як живе тоді неправедний? Якщо праведний живе вірою, то як живе неправедний? Можливо, на контрасті життя неправедного зрозуміємо, що значить жити вірою.
Угу. Ну, швидше всього, що неправда, не живе баченням. Те, що бачив, те й вірить, і те й так і сприймає. А взагалі... що це значить живе бачення? Яким баченням? Ну, якщо... Прошу. Ну, я б сказав так, що живе тією можливістю, яку ось бачить уже і може використати її, і використати, звичайно, на свою користь. Тобто баченням що... тілесних очей своїх. Ось, так, тобто ось. Ситуація, яка склалася. Так? То у другому розділі якраз про це й говорить Господь, що прийде гори оцим неправедним, так? Які говорять, що вони розмножує для себе гріх, він бере заставу, ось, вони наглість проявляють, вони грабують народ, от, зиск побирають. Тобто вони бачать у цій всій біді, проблемі, можливість ще тобто щось. Тобто бачать, що народ в біді, можна його ще більше використати, так чи ні? Викрутити і останнє забрати. Так. І навіть в тому випадку, коли і Бог показує контраст праведних і неправедних, Бог каже, і ти також напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб ти його зробив і проаналізував, що відбувається, як Бог робить його вчинки, і як Бог хоче показати вихід з цього становища, чому він застосовує саме цих халдеїв для того, щоб навчити іудеїв, щоб читач його легко читав. Бо ще на умовлений час видіння приспішає кінець і не обмане. Бо каже, якщо ти бачиш і тобі щось не зрозуміло, ось моя відповідь. Запиши і подивись це своїм очима. Записати це видіння, що Бог йому відкриває, а відкриває Бог майбутнє, Бог відкриває самого себе, Бог відкриває ситуацію, яка сталася. Тобто я тобі сказав майбутнє, так. Ти його запиши, щоб можна було гарно прочитати. Так. І проаналізувати. І живи не тим, що бачать твої так. очі, а тим, що я тобі сказав так. записати. Так, вірую, вже так. Вірую. Вірую в ті слова, які я тобі дав. Правильно? Так, так, так. Думка якась пророка – це віра. І, по суті, оцей «Праведне вірою житиме» – цей вірш постійно цитується в Новому Заповіті. Це основна думка всієї цієї книги. Угу. Праведний має жити вірою. Добре. Навіть коли не бачить, коли трапляються проблеми. Дякую. Давайте на прикладах. Може, так легше буде. Приклади героїв, може, віри. Є такі в Біблії вирази «герої віри». Будь ласка, приведіть приклади героїв віри і покажіть, як то вони жили вірою і які люди жили поруч з ними і не жили вірою. Можете привести? 11 розділ книги «Послання до євреїв». Прошу. Павло там постійно згадує, починаючи від Авеля, потім через Мойсея, він Мойсея показує, Ноя, і він показує, що ці праведні люди, вони жили вірою, а в житті вони, можливо, не дочекалися виконання всіх тих обітниць, які дав Господь. Наприклад, Мойсей йшов до цієї землі, але так він її не побачив. Але вірою він вже має... Він не побачив, не війшов. Да, він не війшов, перепрошую, да, він не війшов в цю землю. Авраам, каже, вийшов з землі своєї, якою колись народився, ходив по землі своїй, яку Бог йому дав, але як вночі жив. Жив своїми, своїм сином, своїм онуком і так далі. Тобто апостол Павло показує, що герої віри не в тому, що вони вже зараз отримали, а то, що вони вірили і в майбутнє очікували. Бо Божий план ще не випався на землі до кінця, коли праведні отримують нагороду, яку Господь обіцяв. Нове місто, Єрусалим. Дякую вам. Прошу, можу доповнити. І ще одна думка. Апостол Павло використовує цей вираз пророка Аввакума в тому, що в контексті Євангелія і в контексті закона. В контексті Євангелія він розповідає в листі до римлян, каже, що попізнавши, 17-й вірш першого розділу, правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Він говорить про Євангеліє, яке має розповсюдитися, і Євангеліє, воно якраз буде і це Євангеліє буде рушійною силою, щоб люди приймали її вірою, не тим, що вони бачили, а тим, що вони почули про Ісуса Христа. І пише далі в листі до Галатів, де Галати мали проблему із законом, проблему із поверненням до цих обрядів, до церемоній. Він каже, не тим праведний буде жити, що буде виконувати ці всі церемонії, обряди, а вірою в того, хто на кого вказували, на кого вказували ці прообрази. Тому і в даному випадку і Євангелія, і в закон він показує, що і там віра грає ключову роль, і в законі також віра грає ключову Знаєте, роль. Знаєте, ми бачимо проблему одну. Проблема в тому, що часто церемонії і формальна релігія замінює віру. Так. Віру. Як ви думаєте, чим відрізняється от життя церемоніями і виконанням якихось приписів, і життя по вірі? Чим це відрізняється? Чим ці два види життя відрізняються? Тож. Ну, на перший погляд, напевно, такою зовнішньою стороною, то нічим, а зміст має якесь внутрішнє наповнення. Тобто
Якщо це робиться без любові до Бога, ось, воно не сприймається, воно і Богу не подобається. Ми знаємо, у книзі пророка Ісаї Господь говорить до народу і каже: «Мені набридли ваші свята, ось, я вже не слухаю ваші молитви, ось, ви примножуєте їх, але це не має ніякого змісту». Чому? Далі він пояснює, чому. Тому що взагалі-то ваше бажання робити це все тільки заради того, щоб якось позбутися мене. Ось, Господи, ми готові жертву тобі приносити, ми готові все це робити, тільки, будь ласка, залиши нас у спокою, дай нам можливість жити так, як ми цього хочемо, так, як нам подобається. Тобі потрібна ця форма, ми її виконаємо. А далі наше життя... Ну, а на сьогоднішній день, от сьогодні, в Україні, ми бачимо, теж люди релігійні живуть, правда чи ні? Але мені здається, що кількість релігійних людей, як завжди в історії було, більше, ніж людей, які живуть вірою. От, що ви можете сказати з цього приводу? Що ви могли порадити нашим глядачам, які, як їм проаналізувати себе? Чи часом вони не стали тими людьми, які просто десь релігійні, але не мають життя по вірі? Я ось недавно бачив одну людину, яка тримала якийсь предмет, і які означають, це предмет, який пов'язаний з якимись обрядами, з якимись церемоніями, що чи все, і вона перебирала ці кульки такі, я не знаю, як вони називаються, ці кульки, але перед я це спостерігав, і бачу, що людина зосереджена на чомусь. То дійсно, коли я бачу, що можна цей предмет перебирати в руках, а бути зосереджено на чомусь інакшому. Тобто форму релігійну виконувати, а думати про щось інакше. Богові не хочеться тільки бачити нас виконуючими якісь форми, якийсь обряд. Богові хоче, щоб цей обряд мав внутрішню наповненість, суть, і форма вона має гармонійно відображати нашу віру. І Бог, коли каже через пророка Аввакума, через апостолів, каже, праведний вірою житиме, не тільки, щоб та віра просто якось формально вона здійснилася через обряди, а щоб це було внутрішні стосунки з Богом. Ну і я хочу ще сказати, жити вірою мається на увазі не тільки це життя земне. Тому що, коли ми дивимося на героїв віри у тому ж 11 розділі, так, про одних написано, що вони царства перемагали, вони закривали пащі левам. Інші герої, вони навпаки, вони були побиті, розпилювані, розіп'яті. Ось, тобто, ну, можливо, життя їхнє і завершилось швидко тут. Але оцей стимул або зміст їхнього життя полягав в тому, що вони чекали, як написано про Авраама, він чекав іншого життя. Тобто праведний житиме не тільки тут, на цій землі. Господь обіцяє, я тобі дам інше життя. Тому за щось тут триматись на цій землі, хапатися за щось, що було би твоїм спасінням. Тобто ми фактично жити по вірі, це мається на увазі бачити майбутнє, розуміти, так, що тебе чекає в майбутньому, так, і згідно з цим баченням вивіряти життя, своє життя. Так. Згідно з цим баченням, не згідно з ситуацією, яка склалася. Так. Якщо, наприклад, у цій ситуації, в якій ти живеш, є можливість красти, а бачення твоє говорить, що там, куди ти йдеш, не крадуть, то тобі лишається вибір або вкрасти, або не красти. Відповідно, якщо ти живеш баченням віри, то ти не вкрадеш. А якщо ти живеш можливістю ситуації, тоді ти вкрадеш. Добре, давайте ми підемо далі. Значить, як же розвивається далі ця розмова Аввакума з Богом? Візьмемо третій розділ Аввакума. Про що у третьому розділі книги пророка Аввакума йде мова далі? Що він розповідає нам? З чого починається цей розділ і взагалі до чого він приводить? Ну, з самого початку цей розділ починається з молитви. Молитва пророка. Тобто він послухав, спитав Господа, послухав, що Господь йому відповів. Звичайно, трохи був занепокоєний, але потім після цих слів «праведний житиме вірою» він зрозумів, почав молитися. Почав молитися в тому, що і ця молитва виявляє повагу до Господа, виявляє в тому, що він славить його, він вірить в нього, що Господь хоча через всі ці проблеми негаразди проведе і зробить так, як буде краще,
для нього, для народу, для пророка, для народу і для слави Господа. І тому ця молитва, вона була написана їм для співу, для співу хора, тобто не просто тільки для себе, він хотів, щоб всі могли співати і таким чином засвідчувати велич Господа, славу і оцю впевненість у Божі. Скоріше всього, пізніше вона вже була для хору зроблена. Це тоді, коли він співав, і він, можливо, це особисто був досвід, звичайно. Але вона була потім написана для хору, бо це якби і молитва, і спів одночасно. Так, дякую. Ну і в чому суть цього, цієї пісні? Ну, як зазвичай, коли молитва або пісня підходить до кінця, то саме основне, саме таке, все, що бентежило, все, що тривожило, завжди виявляється апогей, це на кінець. І він залишив оці слова вдячності, слова прославлення, слова хвали і поклоніння для свого і Бога. Впевненість. І впевненість, каже. Коли б фігове дерево не зацвіло, це 17-го віршу 3-го розділу, коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Господь – моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене на висотах». Він каже, що навіть якби щось і я не побачив, я не відчув це реально, якщо я згідно ситуації, воно мене не зачепило. Тобто зачепило не з того боку, що мені гірше. Давайте уявимо цю ситуацію, так, яку він малює. Практично він малює криза, голод. Повна. Економічна криза, голод, безвихід. Але все рівно надіюсь на Господа. Але все рівно не тим, я живу не тим, що я бачу, не цієї ситуації, а живу тим, що Бог мені сказав, що Бог мені пообіцяв. Вірую. Тут, значить, прошу. Тут у третьому розділі ще є такі слова цікаві. Пророк говорить, бо я маю чекати в спокої день утиску, коли прийде народ, який має нас, на нас наступати. Тобто він бачить, Господь не змінює цю ситуацію. Те, що він запланував, він зробить. Але тепер, коли він знає, що Бог поряд, він говорить, я вже тепер спокійний, я буду чекати, нехай буде це утиск, дійсно, як було сказано, і не буде нічого, але я буду спокійний, тому що я з Господом. Ви знаєте, взагалі спокій характеризував дуже сильних людей. Дуже сильних людей. Коли справа падають люди, зліва падають люди, коли немає грошей, коли економічна криза, коли хвороби, коли переживання, і спокій в серці людини – це має бути дуже сильна людина. Дайте, будь ласка, пораду, як стати такою людиною, от використовуючи книгу Аввакума, щоб наші глядачі, які зараз дивляться нас, могли навчитися з вашої поради і стати такими сильними людьми, не дивлячись ні на що, що робиться кругом нас? Ну, я б сказав коротко, що так само, як у випадку Аввакума, так само, як і у випадку Йова, ось про якого ми згадували, дочекатись відповіді Господа або шукати його присутності, його слова, його волі. Ну, пошук – це завжди збентеження. Пошук – це завжди збентеження, ви знаєте. Так, але… Вам приходить з кого-небудь що шукати? Але після цього приходить спокій. Після цього приходить упевненість. Я би дав пораду подивитися на ситуацію очима Божими. А Бог дивиться не тільки, дивиться так, мікро, він дивиться і повністю, глобально дивиться, і показує не тільки цю ситуацію, чим вона закінчиться, і чим вона закінчиться, як для мене самого, чому Бог допустив мені цю ситуацію. І ще один момент, оці слова, ті, що ми читали, основні, і праведний житиме вірою. Ми маємо розуміти, що це настанова, наказ, але з іншого боку це і обітниця. Тобто, якщо ви будете з вірою, якщо ви будете праведні, то ви будете жити. Тобто, якщо ми будемо з Богом, це є обітниця. Тобто, ми маємо не тільки сприймати, що от це настанова, Бог має так, ви так маєте чинити, а це і обітниця Господня. Тобто, якщо ви будете з Господом, то якщо ви будете жити. На нього надіятися, то ви будете жити вірою, правда чи ні? Ви не загинете, так? Ну, от хочу вас запитати, а ви можете привести якийсь приклад людини з Біблії, яка от це в своєму житті практикувала? Чи приходить вам на думку якась така історія біблійна, коли от людина дійсно були проблеми, людина практикувала і вона зберігала віру? Більшість біблійних героїв, починаючи від Авраама, Моїсея, вони жили вірою. Ну, хоч одного, приведіть ситуацію конкретно. Наприклад, Даниїл. Він
був грамотна людина, він читав, дослідив через книгу пророка Єремії, що ось-ось має наступити визволення із Вавилонського полону, це вже було згодом. Так. І він побачив, що воно вже має наступити, але воно не надходить, не приходить і це відповідь від Бога, не приходить визволення. І він що робить? Він поститься, молиться. Ну, це те, що було сказано, так. Та, шукати Господа. Шукає, да. І він отримує відповідь. Він чекає, що Бог йому відповість, і повністю покладається на Бога. І як Бог йому відповів? Каже, Даниїл, все буде. Послав ангела свого. Так. І він і повністю ангел... йому розповів. Так. Все видіння, повністю всі терміни. От, запитань не було вже в нього. І Даниїл каже, хоча я цього не зрозумів, каже, заспокойся. Ангел дає цю таку пораду, каже, заспокойся, це все буде для твого народу, а ти йди заспокойся, для свого жеребка ти встанеш. Дуже дякую вам за ваші роздуми, за цікаві дослідження. Дорогі друзі, ви бачите, не так все просто. Життя непросте, життя надзвичайно складне. Деколи не розуміємо ми, чому стається одне чи інше. Але коли ми пам'ятаємо, що Бог залишається на місці, Він сидить на престолі Всесвіту, і нігде Він не пішов, нічим не зайнятий, а пильнує про наше життя і про наше щастя, дбає, ми тоді будемо мати спокій. І навіть якщо нам чогось не вистачає на сьогодні, якоїсь інформації чи розуміння, то ми повинні просто розуміти, що Бог вже це розуміє. І той, хто надіється на Господа, повинен себе впевнити в тому, що Бог добрий, Бог на місці, Бог все знає і своїх ніколи не залишає. Віруйте йому і будете завжди в спокої і в мирі. Нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.